У суботу, 6 жовтня, близько 9 ранку, працівники ДАІ отримали повідомлення про аварію поблизу села Нижні Луб'янки на автодорозі Тернопіль-Ланівці. За попередньою інформацією, водій ВАЗ-2106 порушив правила обгону, виїхав на зустрічну смугу і зіштовхнувся з авто Mitsubishi Pajero Sport. Внаслідок ДТП загинуло двоє людей – водій ВАЗ-2106 та його невістка, молода жінка, у якої залишилася дитина, який не має ще й року. Того дня у сім'ї загиблих мало бути весілля. У водія мала вийти заміж донька. При виїзді на місце події було встановлено, що водій автомобіля ВАЗ-2106 грубо порушив правила обгону, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з автомобілем Mitsubishi Pajero Sport. В результаті сам водій та його пасажир 94-го року народження загинули на місці події. Ну а водія автомобіля Паджеро та пасажира з травмами госпіталізовано. Ця автопригода ще раз доказує, що такий маневр, як обгін, виїзд на смугу зустрічного руху, досить небезпечний, тож водії повинні завжди вживати заходів безпеки при виконанні даного маневру. Цього року на Тернопільщині зафіксували більше 1500 таких порушень, каже Микола Лицкалюк. Відтак працівники Державтоінспекції закликають бути обережними на дорогах і дотримуватися правил дорожнього руху. Для водіїв особливою предосторогою буде те, що на даний час темніє досить рано і вже пішоходи, які повертаються в темну пору доби з роботи, в умовах сутінок, досить їхня поява на проїжджій частині досить небезпечна. Тож хотіли б застерегти водіїв від того, щоб вони не поспішали при проїзді, особливо пішохідних переходів, де пішоходи можуть з'явитися в будь-який момент, а також були уважними на дорозі, тому що саме нас турбують зараз наїзди на пішоходів, на піших учасників, які в темну пору доби виходять на проїзну частину дороги. Ну а пішоходи перед тим, як стати на дорогу, звичайно, повинні пересвідчитися у безпеці своїх дій.